Шановні харків'яни, у мене для вас є повідомлення. Російські окупанти розуміють, що вони програли війну на Харківщині. Їм Харків не взяти. І вони продовжують свій терор проти мирного населення, зокрема проти голів територіальних громад Харківщини. Сьогодні до нас прийшло повідомлення, що вони викрали свого робочого безпосереднього кабінета Віктора Миколайовича Терещенка, голову Великобурлуцької територіальної громади. Це ті люди, які мають забезпечувати життєдіяльність міста. Вони викликали його на своє робоче місце і потім під цим приводом забрали до місцевого райвідділку поліції. Це за нашою інформацією. І наразі тримають його там, не відпускають. Я переконаний, що місцеві мешканці це засуджують, і я дуже сподіваюся, і ми будемо робити все те для того, щоб найближчим часом Віктора Миколайовича було звільнено і звільнені тимчасово окуповані наші території. Тримаємося, перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!